Янукович погодився на дострокові президентські вибори та формування уряду національної довіри. Про це йдеться у заяві глави держави, поширеній його прес-службою. Крім того, Віктор Янукович ініціює повернення до Конституції 2004 року. Я оголошую про кроки, які треба зробити, щоб відновити спокій і уникнути наступних жертв протистояння. Заявляю про те, що я ініціюю дострокові президентські вибори. Я ініціюю також повернення до Конституції 2004 року із перерозподілом повноважень в бік парламентської республіки. Закликаю до початку процедури формування уряду національної довіри. Ставлю на голосування. Я прошу послухати проєкт закону номер 4163 про відновлення дій окремих положень Конституції України, який ми розглянули за процедурою ad hoc, без рішення профільного комітету, для прийняття за основу і в цілому. Прошу народних депутатів голосувати. За 386. Приїхав в Харків вчора пізно вечором. Я хотел принять участие в сегодняшнем съезде депутатов всех уровней, общественных деятелей. Но получилось так, что я не мог поехать, я не мог терять время, потому что я должен был все время быть на связи. Все время шли сигналы о преследовании людей. Спікером Верховної Ради став Олександр Турчинов, народний депутат від опозиційної фракції «Батьківщина». Український парламент проголосував за нового главу в связи з увольненням Владимира Рыбака, который ранее возглавлял этот пост и был представителем партии регионов. В заявлении об отставке Владимира Рыбака сказано, что он принял такое решение в связи с болезнью. Также подал в отставку его заместитель, представитель фракции коммунистов Игорь Калетник. Одним из первых решений Верховной Рады во главе с новым спикером было принятие постановления о возвращении Конституции в редакции 2004 года. Постановление вступает в силу с момента его принятия. Таким образом, для возврата к парламентско-президентской форме правления уже не требуется подпись президента. Враховуючи, що президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальній цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, Верховна Рада України
виражаючи суверенну волю українського народу, постановляє: перше, встановити, що президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге, відповідно до пункту 7 частини 1 статті 85 Конституції України призначити позачергові вибори президента України на 25 травня 2014 року. І третє, ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову, чи зразу будемо голосувати? Зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, проголосувати постанову 4193 про самоусування президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України. Прошу включити систему Рада. Рішення прийнято! Тому, відповідно до статті 112 Конституції України, Верховна Рада України постановляє покласти на голову Верховної Ради України виконання ним обов'язків президента України на період до здійснення обов'язків президентом України. 4204 загалом і в цілому. Прошу голосувати. За 280. До часних виборів у травні обов'язки президента України буде виконувати новообраний спікер парламенту Олександр Турчинов. За це рішення проголосували 285 депутатів. Верховна Рада обрала новий кабінет міністрів України. Депутати проголосували за список міністрів, яких запропонував новоспечений прем'єр Арсеній Яценюк. Зараз депутати розійшлися на перерву. Як було голосування за уряд, зараз можете подивитись. «331 голос за». Рішення прийнято. Україна має новий уряд.